В РФ хочуть заблокувати виїзд росіян з окупованого Криму, де в перших рядах втікачів – члени сімей російських офіцерів та силовиків. Такі дані оприлюднило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Підтверджено інформацію про підготовку блокування силами Росгвардії руху по Кримському мосту в бік Росії. Також окупаційною владою буде обмежено рух паромною переправою та авіасполучення півострова з РФ, повідомили у розвідці. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, формальна причина таких дій – боротьба з українськими диверсантами та запобігання можливим терористичним атакам. Проте, насправді, таким чином путінська влада намагається відреагувати на панічні настрої серед громадян Росії, які незаконно переселились до українського Криму після лютого 2014 року. Окупанти прагнуть зупинити потік втікачів з півострова.